Привіт! У цьому відео я хочу пошити чохол для ножів із цупкої тканини та вставкою тканини з котиками. Для основи я придбала ось таку тканину, вона називається гардинна. І оскільки не вийшло знайти нормальної тканини з котиками, купила набір рушників, на одному з яких був цей котячий принт. Чохол матиме 5 відділень під 5 ножів. Тут я хочу розпороти шов, щоб у полотні не було зайвої товщини. Роблю це скальпелем, оскільки він ідеально підходить для такого тонкого шва. Щоб не обрізати котику лапки, буду різати ось так. І ще намагаюсь не зачепити ось цьому вушка. Ця частинка мені поки не потрібна, а цю частинку буду використовувати. Тепер потрібно подіставати залишки ниточок і пропрасувати, щоб тканинка була більш-менш рівна. Ідеально відпрасувати не вийде, але мені це й не потрібно, бо ці шви все одно сховаються за новими швами. Зараз мені необхідно визначити висоту чохла. Виміряти, звісно ж, буду по самому високому інструменту. Все думаю, якою висоту саме зробити. 27, 28. Але все ж таки зроблю 29, бо боюсь помилитись десь на припусках у швах. Ось такою буде загальна довжина внутрішньої частини чохла. Тепер мені потрібно відрізати таку ж довжину гардинної тканини для зовнішньої частини чохла. Так я і почну зшивати, відразу пришию ці частинки одна до одної, щоб отримати одне загальне полотно. А з початком шиття починається і серія моїх помилок. Я зовсім забула про бокові реєчки, тому зараз буду частково розпорювати, щоб їх можна було вшити. Ну, в принципі, я не очікувала, що в мене вийде все з першого разу, мені не потрібно буде пороти. Розшию лише тут. Якщо вийде акуратно, то повністю розпорювати не буду. А якщо ні, то доведеться. Потім я пройду ще строчкою по цьому всьому знову, а поки пришиваю реєчку. Ось так. Вмикаю машину і поїхали. Мені здається, що я втратила нитку. Друга спроба виїхати. Так, виглядає добре. Роблю те ж саме і з іншого боку.
Саме нудне в розпорюванні – це діставати ось ці всі ниточки. Може, в когось є порада, як це робити швидше і не так нудно. Так, зафіксувати це все важче, ніж я думала. Реально, мені потрібно придумати, чим це закріпити. Біндер. Чомусь я знову втратила нитку і зовсім не пам'ятаю, в чому тут суть. Опа. Гарно. Тепер ще з іншого боку так же. Все, внутрішня частина повністю прошита. Тут я підхопила ниткою місця під кишеньки. Загальну довжину планки під кишені я зробила більшою десь на сантиметр від основи, щоб ножі з товстою руківкою нормально поміщались всередині. Тепер запрасую і прошью ще раз ось тут. Але не запрасувала, а все розпорола знову. Я зовсім не подумала про те, що кишеньку краще пришивати разом із зовнішньою планочкою. Тут в мене внутрішня, тут зовнішня. Так буде краще, виглядатиме охайніше, ніж якщо я пришию окремо кишеньку і окремо зовнішню планочку. Поїхали! Ще для міцності я хочу кілька разів пройтись по цьому краю строчкою. Так, тут я прошила. Тепер мені потрібно кишеньку перегорнути, запрасувати і пройтись іще раз строчкою. Тепер переходжу безпосередньо до кишеньок. І дуже сподіваюся, що зможу зробити це з першого разу, тому що якщо відпорювати, то тут буде помітно дуже. Це настільки нерівно, що аж сумно. О, це вже краще. О, є ідея, треба спробувати шити на виворіт. Щось я дуже втомилась, залишу це на завтра. Сьогодні новий день. Продовжую шити чохол. Залишилось пришити внутрішню частину до зовнішньої. Хотілося б зробити це пошвидше, тому що я вчора дуже сильно втомилась і на сьогодні ентузіазму в мене просто не вистачає. Хочу по всьому периметру проклеїти такою стрічкою.
думаю, що щоб потім не мучитись після того, як я прошию з іншим боком, з іншого боку, і це все діло виверну, я зараз розподілю і приживлю їх. Ну, принаймні, спробую це зробити. Не виходить. Під тією праски смужка просто тане. Тут залишаються сліди, але вона не кріпиться, бо їй нема до чого. Тому залишається дошивати з іншого боку. Ні, не дошивати. Потрібно ще шнурочок прикріпити. Шию шнурок. Але щось не знаю, який краще шов обрати. Треба затестувати. Підходить. Сподіваюсь, що моя машина зможе взяти таку товщину. Може, але я надто далеко взяла від краю. Це буде негарно. Це я розпорю. Виходить просто чудово. Мені потрібно буде просувати навіть. Єдине, що певно, сюди потрібно було взяти чорну нитку, вона б не так би виділялася. Напевно, трохи заплотний, але в принципі чудовий шнурок вийшов. Тепер я хочу прикинути, куди саме мені його потрібно вшити. Так. Опа. Шнурок має бути десь посередині чохла, щоб було зручно його зав'язувати. Отже, виходить, що мені потрібно його пришити трішки вище кишень. Так, я хотіла заховати всередину, і це було б навпаки зверху. Мені ж потрібно його пришити наверх зараз, щоб потім він був всередині. Так. Тут мені потрібно пройти декілька разів туди і назад. Щось пішло не так, да? А що я не можу зрозуміти?
Мені потрібно було прошити ззовні, але щоб шнурок залишався. Мені потрібно про це подумати. Так. Звичайно, що мені потрібно було його просунути сюди всередину, а тут ззовні прошивати. Він мав би бути так. Але кінчиками туди. Ось так. Пишіть, хто відразу зрозумів, що я роблю не так. Я ще хочу по разу пройти по внутрішніх сторонах. Ось тут повністю по периметру. Ну і тут, звичайно ж, щоб краї були більш міцними. Я думаю, напевно, навіть пройду щось з цим потрійним швом. На даному етапі я обрізала всі зайві та нерівні края. І можна прощатись з внутрішньою стороною. Зараз вивертаю і буду проклеювати павутинкою. Тепер це все виглядає набагато акуратніше, ніж було відразу. Якщо чесно, я вже думала, що в мене не вийде зробити його рівним та гарним. Так, зараз тут і вкладу в павутинку і пропрасую. Я не зняла сам процес проклейки, але для цього я розрізала стрічку довжину чохла та розклала її по всій площі, після чого пропрасувала. Далі зашиваю чохол та обробляю краї. Роблю це також потрійним швом, тому це доволі довго. І ось що в мене вийшло в результаті. Сподіваюсь, цей чохол буде міцним і прослужить багато років, а декоративний елемент з котиками буде тішити. Дякую за перегляд. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе та до зустрічі у нових відео.